Вулиця Озерна, 13. Тут розмістили явинки з Чернівецької та Хмельницької областей. Запитуємо продавця про вартість. Чоловік називає, проте говорить, поки що явинки не продаються. Побачивши журналістів, продавець зателефонував власнику явинок. Приїхавши, чоловік представляється Павлом, прізвище не називає. Від питань про дозвільні документи ухиляється. Документи є у вас? Дозвільні? Будуть. Тобто немає? Все, ёлочки стоят, они вам мешают? Не, так чё, ну это не мешает, а пойдите вот дальше, то пойдите мандарину купите, всё, идите дальше. На кожній явинці – чіп. Декілька точок розмістив на вулиці 8 березня. Бачимо, як на одній з них продають сосну. Уже в четверг дітям Ніколай. Коли ж її покупати? Завтра має розпочатись. Завтра? І місяць після 12 днів вже все можна. А ми їм подарили. Да. Це знайомі, ми їм подарили. Віра Лоцюк з Житомира. 20 років привозить сосни до Миколаєва з Білокоровицького лісгоспу. Вартість святкових дерев від 150 до 800 гривень. Люди ходять, просять, а ми продати не можемо, торгувати не можемо, бо немає дозволу на продаж ялинок. Ну, ми говоримо, що немає у нас дозволу на продаж ялинок. Вони в цьому і не вірять. Є такі, що старші навіть не вірять цьому, а молодь як молодь. Це договір з лісгоспом на виробку. Це товаротранспортна накладна, це чек, зараз не оплачується налічними в лісгоспі через Ощадкасу. І от тут охорони здоров'я України, в общем, сертифікат радіаційний. Придбав явинку Юля та Андрій. Говоримо подружжю, що сьогодні продаж явинок заборонений. Ну, Аніта продає, правильно? У неї приклеєна бірочка є? Є. Ребят не вигнала поліція? Не вигнала. Должна була вигнати, якщо це неофіційно? То есть, либо не заодно, либо я что-то не знаю. А за скільки придбали цю явинку? 400. За 400 гривень. Привіз з Івано-Франківської області явинки Андрій Фірчук. Каже, подолав 800 кілометрів, але досі не розвантажив машину з деревами. Без рішення виконкому розпочати продаж не може. Ну, де я стану торгувати? Ну, де я стану торгувати? Ну, я приїхав сюди, ну, знайомо попросив. Що кажеш? А то ключ у мене. Знайомо попросив, знайомий каже, Андрюха, треба подождати. Ну, все. Він каже, дали нам просто дозвіл торгувати. Прошу, машина запакована повністю. Другий день стоїмо. Заступник директора департаменту економічного розвитку Миколаївської міськради Олександр Курляк повідомив, що питання щодо місць продажу явинок вирішуватиметься членами виконкому до кінця робочого дня. Коментар щодо рішення обіцяв надати 17 грудня. Надаємо, 13 грудня виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічними явинками та святковою атрибуткою. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.